Є така теорія, що найкращі журналісти ті, які цьому не вчилися. Не знаю, чи погоджуєтеся ви з нею. Я не дуже, скажу відверто, я все-таки навчалася на журналістиці, отримала вищу освіту. Але вважаю, що це йде за покликом душі. Це такий комплімент самі собі. Ні, я навчалася, але хороший журналіст. Про факти констатую. Чи я хороший журналіст, не мені судити. Але є у нас гість, який, сподіваємося, теж розвіє цей міф або підтвердить його і поділиться з нами своїм баченням. Це наш колега. Георгій Спасококоцький. Запрошуємо Суспільне на Суспільному в нас. Доброго ранку. Музика. Зазвичай я кажу в цей час добрий день, але я скажу доброго пізнього ранку. Доброго пізнього ранку. На каналі «Культура» з'явилось ранкове шоу. Дякую. Це дуже приємно в таких позитивних кольорах. Знаєте, я вам скажу, доволі таке культурне шоу, тому що не буде людей з самого ранку, а увічливо чекає, поки вони прокинуться. Але ви сказали, що у цю пору ви кажете вже добрий день, тобто котрій починається ваш ранок. Слухайте, у мене двоє дітей, їх треба в школу вести, тому... То вже ви вже зробили половину своїх справ до цієї години. Ну що, вже ввечері ефір. Ясно. У вас все-таки вечірні ефіри. Да. Як вам працюється? Не хочете перейти на ранкові? Ні, не хочу. Занадто, у вас занадто складні теми. Підняти мене підняли, розбудили, а от розбудить, власне, забули. Тобто, ну, тому, знаєте, ранкові ефіри, ті люди, які ведуть ранкові ефіри, це для мене просто герой. Тут... Компліментів стільки нам вже не робили і про студію, і про ранкові ефіри. Давайте визначимось, Юля героїня чи журналіст? До чого я це? Просто ми сказали перед тим фразу, це процитувавши вас. Чи це не вас? Ні, не вас. А це ми хочемо, щоб ви пояснили, так, що найкращі журналісти – це люди, в яких немає журналістської освіти. Ви за освітою журналіст? Ні. Ні? Ні, звичайно. Яка у вас англійська освіта? І китайська мова. Так, да, ін'яз київський. Але працюєте ведучим? Да, ну так склалось просто. Після бурхливих 90-х я шукав собі роботу. З 9-ї до 6-ї я сидіти, ну капець, як не люблю на роботі в офісі. Да. Прийшов, зробив, він і відівіться, і пішов собі по своїх справах. Ну, така робота була тільки в журналістиці, тому я пішов в журналіст. А зараз не вона ще й розважає, ви могли б зараз бути якимось величезним поставником чи людиною, яка поєднує ці Аліекспрес, китайський ринок і наш, які зараз дуже актуальні. Це ж можна не склалось, бачите, от, вагонами. Якщо... Міг би, якщо б не журналістика. То що, як ви вважаєте, допомагає освіта журналістська у цій нашій професії чи цьому ремеслі? Що це заважає? Важко сказати, чесно кажучи, якщо б я закінчив, наприклад, журналістику. Журналістські факультети міг би щось про це сказати. Я думаю, що найкраще в журналістиці допомагає досвід. Коли я прийшов в журналістику, ну, після бурхливих 90-х, то, так, знаєте, підходиш, в тебе завдання редакційне, підійти до якоїсь людини, взяти інтерв'ю, ти якось як підходиш як соціопат. Бувають такі люди, які хочеться скоріше цюкнути бейсбольною биткою, ніж брати інтерв'ю. Але ти себе переступаєш і, значить, береш інтерв'ю. Дуже хороша робота для соціалізації. Ну, а потім, ну, що я скажу, ну, це цікаво, це весело. Кожен день журналіст, наприклад, новин, а я починав з новин, ти за день можеш побачити від бомжа до президента. Ну, правда, з роками, так. Да. Не усе одразу. Але... Ти бачиш бомжів і президентів так само, ну тільки бомжі і президенти міняються, але ситуації вже такі дещо схожі. Ну тоді вже треба знімати документальні фільми. Пане Георгій, до речі, про фільми трошки поговоримо. Щодо журналістського факультету, я думаю, персональний досвід, він набагато більше важить, ніж 5 років в університеті. Окей, це ваша думка, вона має право на життя абсолютно, але ви сказали про досвід, можливо, є ще якісь надважливі якості, давайте спробуємо їх перелічити, які дуже є цінними для ведучого, телевізійного ведучого. Як ви вважаєте, без чого неможливо піти у цю професію? Ну, важко сказати, цю професію йдуть люди з чимось і без чогось, і абсолютно... Але за вже своїм досвідом. Головне не бути самокритичним, мабуть. Не бути самокритичним? Не бути самокритичним. От я достатньо самокритичним. Ви знаєте, це вам важко доведеться. Знаєте, Георгій, в мене два запитання. Перше, це пояснювальне найбільше твердження, те, що тільки що в нас в гостях був фізик, перед тим людина, яка спортсмен, і в Юлі не було теми, на що поговорити. Ось зараз журналістика, і вона хоче за нами поспілкуватися. Це нормально. Знаєте, коли немає теми, про що говорити, я відкриваю так. Цей день в історії, наприклад. Або, да, ви теж, мабуть, так робите, ні? Вже була ми нашим будемо розказувати свої і ваші. Сьогодні день військової розвідки. Давайте всіх привітаємо. Вітаємо, друзі. Тим більше, що в 14-му році, коли починали з добровільчі батальйони, там, мабуть, всі, крім кухарок, були розвідниками. Тому... А от у вас в інтернеті написано часом Георгій, часом Юрій. Ну от вас як величати правильно? Ви на це звертаєте увагу? Ви ні, з тих людей, хто каже Георгій, Юрій, хто там Джордж? Да. Дехто мене називає Ігор, а одна вчителька в школі називала чомусь Славік. Бачите, як, знаєте, як кажуть, хоч пиріжком називає, тільки в пічку не сажай. Ну
Так, а в нас там редакція вчора чуть-чуть не розвалилася, розумієте, через те, що гостєвий редактор нам каже, до вас прийде от така людина, ми кажемо, немає. Юрій Спасококоцький, а хтось каже, немає Юрія. Немає, є в якій драматургії має бути, що сюжету, що фільму, має бути конфлікт. Конфлікт, і ви цей конфлікт нам однозначно задали. В журналістиці є конфлікт? Обов'язково. Журналіст приїжджає на зйомку, йому треба, ну не просто відбулося, має бути драматургія, є зав'язка, драматична пауза. Конфлікт, якщо його немає, іноді його часто журналісти самі придумають. Ну тому що нудно буде. Ну а якщо вже придумав сам конфлікт, то можна потім розв'язку. А якщо їдеш, наприклад, скажімо, на якесь дійство, і по дорозі вже трапляється конфлікт, ось сам собі органічний, ти думаєш, ну в принципі непогано, чи я буду туди доїжджати, я зекономлю час, повернусь назад. Ні в якому разі, ніколи. От коли думаєш, от я повернусь назад, цей кадр зніму. Ніколи ти цією дорогою вже назад не поїдеш. Щось бачиш, знімаєш зразу. Да. Можна зараз невеличкий майстер-клас для наших колег. От у нас така актуальніша і найкрутіша наша рубрика – це включення щоденні, прямоефірні. Рубрика «Що там на дорогах?». Наші інспектори доріг, ми їх так називаємо, включаються, вмикаються і розповідають про те, от які ремонтні роботи проводяться на дорогах, про затори, про все інше. Який конфлікт їм щоранку можна вигадати, окрім затору? Конфлікт щоранку, я пам'ятаю, колись. Років 15 тому була програма чи «Чорний квадрат», чи щось таке кримінальне. Значить, там був такий мужичок, журналіст, він їздив по всіх цих аваріях, тільки не встиг хтось розбитись вночі, цей вже чорний ворон, значить, прилітає, і тут іде, значить, так, дивіться, тут якась калюжа, мабуть, це кров, підходить ближче, такий, бере пальцем, попробував, каже, ні, це тосол. От вам і майстер-клас, розумієте? Хто з сучасних журналістів буде пальцем пробувати тосол або кров, наприклад, за свалі? Дівчата, слухайте. Бачите, треба до класики повертатися, до 90-х. Справа, якщо засунути один палець, а попробувати інший. Ха! Це вже майстерність. Оце вже досвід. Цьому не вчать в інституті журналістики. Бо прийде такий журналіст додому, скаже, напрацювався, як тосолом нав'язався. А там вже йде така своя міфотворчість. Якщо ми говоримо про професію ведучого, от в мене немає журналістської освіти. Бачите, вже половина справи зроблена. Так, і от шикарно. От як відрізняти журналістів і ведучих? Це розділяються ці професії? Чи ну зараз взагалі вже ці розділення на професії достатньо умовні. Я з журналістики прийшов, там ну став ведучим. Ну як я не кидаю журналістику? Я взагалі не розумію, як їх розділяти. Да? Тут колись на УТ-1 були диктори. Вони сідали, їм давали завізовані там всюди, там в усіх інстанціях, значить, тексти, не дай Бог. І вони самі їх не писали, вони їх просто читали. Там шановні телеглядачі. Вітаю вас на ранковому шоу на каналі «Культура». І так далі. Це був диктор. Ні, ну це просто так було. Я не даю оцінок. Коли людина розуміє текст, вона йому співпереживає, як журналіст. У вас є якесь ставлення особисте до того, що була, скажімо так, радянська школа. Да. Ну, вона була. Я не кажу, добре це чи погано, просто був такий час, інакше неможливо було. А є ведучий, який сам має собі писати, сам має через себе це пропускати. Ну, чим він тоді не журналіст? Ну, і власне, чим він тоді не журналіст, якщо він сам аналізує? Хіба що крім того, що він не був на місці події, наприклад. Але ми з вами самі тут події створюємо і обговорюємо. Дивіться, давайте подивимося на таких от чуваків. Якщо ми забираємо ці всі умовні грані, лінії, давайте заліземо в YouTube і побачимо, що є така тенденція, коли переходять де ті там самі ведучі, журналісти. Відеоблогер, селфі-палка. Да. У вас є селфі-палка? Звичайно, у мене є. Я теж недавно купив для дітей в основному. Ну. Але користуюся сам. Ще ні, треба якось. Але я ще не... Ну, вона у мене є, я роблю іноді якісь фото, там, не знаю, сімейні, коли нема кому сфоткатись десь на морі. Або даєш Марині знімати сюжет. Так от я до чого веду? До того, що журналісти дуже часто, які були ведучими, потім переходять в YouTube і там функціонують і існують трошки в інших, навіть запропонованих обставинах. Тобто собі дозволяють те, інше, п'яте, десяте. Чи означає це те, що це краще, раз вони туди йдуть, і те, що така поведінка, вона більш прийнятна для нашого сучасного суспільства? Ми тут взагалі на суспільному телебаченні працюємо. Що мене тут трошки, хотів сказати, харять, ну ладно, скажу дипломатично, ми ж на суспільному телебаченні. Ну, скажімо так, є принципи суспільного, ми не даємо оціночних, не робимо оціночних суджень. Іноді дуже хочеться сказати про якесь явище, ситуацію, так,
вельми не політкоректно. Да? От, ну, доводиться. Да? Тому от, в інтернеті, тобто ми говоримо, що... А в інтернеті, звичайно, цих рамок немає. Да? Там кожен встановлює собі рамки, які хоче. Тому це не добре, це не погано, просто є суспільне телебачення, а є Ютуб, є Інстаграм, а є Фейсбук. Тоді, як на мене, зникає таке поняття, як авторитет людини, та, яка безпосередньо веде програму, тому що сама її харизма, яка тримається на її думці, на її там, не знаю, позиції, вона нівелюється. Тому що, якщо ми дивимося про рейтинг, на рейтингові програми, то зазвичай на них звертають увагу через їх ведучих. Ну, так само, там... якщо ви подивитесь в Ютубі, наприклад, на кількість переглядів, ви теж побачите, що є, наприклад, такий дуже прекрасний взагалі, колись був журналістом, ведучим, зараз такий відеоблогер. Це такий більш молодіжний, вже такий трохи. Я вже підстаркуватий, да. Нівзоров, наприклад, російський. Він взагалі він шикарен. От. І оці його там відеоблоги. Там. Сьогодні я гуляв по Монмартру і на блошиному ринку купив дві засушені голови туземців. Я був щасливий рівно півгодини, бо вони неймовірно смерділи. Я повернув їх продавцю, той сумно сказав, ви вже восьмий їх повертаєте, але я був щасливий рівно півгодини. Все. Клас. Прекрасний відеоблог. Ну, так, чи не варто телебаченню подумати про те, що трошки розширити ці рамки для особистостей, які можуть притягувати? Проблема в тому, що без цього взагалі ніяк. Коли зараз клікаєш пультом, то розумієш, що телебачення, будь-який канал, вони чомусь лишаються в минулому продовження. Продовжують жити там тими параметрами, які були років 10-15 тому, а життя вже пішло далі. Тобто діти більше дивляться не телебачення, а там Ютуб, ще щось і так далі. Тому, звичайно, життя саме підштовхне до того, щоб не можна ігнорувати реальність, навіть якщо вона віртуальна. Георгій, насправді ми запросили вас не лише для того, аби розкрити вашу особистість, а ще й для того, аби поговорити про таку структурну одиницю у суспільному мовленні, як телеканал «UA:Крим». Розкажіть нам про неї, яке місце от вона посідає, щоб ми всі розуміли, бо ми говоримо, є загальнонаціональні канали, там «UA:Перший», «UA:Культура», от є «UA:Крим», є 23 регіональні філії, то от «UA:Крим», яка його місія? Місія «UA:Крим» – це вести мовлення на окуповану територію, на Крим. Uh-huh. Тому що, незважаючи на те, що там багато років, там, починаючи там, з захоплення Росією Криму, Крим насичувався там такими росіянами, проросійськими влаштованими людьми, потім прорадянськими влаштованими людьми. Всупереч тому, що дійсно там дуже багато людей мріяли і мріють жити в такому заповіднику Радянського Союзу, тобто в минулим, якого вже нема, да, вони намагаються ігнорувати об'єктивну реальність. Там є дуже багато людей проукраїнських налаштованих, є кримські татари, є, власне, ті росіяни, які, вони і в Москві є, і в Пітері, які не хочуть жити в цій системі координат, тому що в них є інтернет, вони дивляться, вони їздять за кордон, дивляться, як люди там живуть, і вони не хочуть жити, в Північній Кореї. Як дізнатись, де північ? Якщо люди їдять мох, значить це Північна Корея. А вже ж. Тому це наша цільова аудиторія, для них ми ведемо мовлення. Ми не ведемо пропагандистське мовлення, тому що ми працюємо на суспільному телебаченні. Хочеться іноді сказати жорсткіше. Але я собі цього не дозволяю. Це можуть дозволяти собі гості. Але тут же я маю їм якусь антитезу, тобто воно має бути об'єктивно. Але в душі таке. Яка різниця, що там в мене в душі? Невзоров вже ще радів півгодини. Взяв селфі-палку і відзняв. Наступного разу запрошую. Ви вас як популярного відеоблогера і розповідаєте нам про реальність. Об'єктивні оцінки або суб'єктивні. Тут таке діло, да. Власне, ви вечірній ведучий, а ще ви автор документальних стрічок. Остання, здається, це «Перехрестя балу», правильно? Остання в «Папа жінка», каже. Крайні. Да. Я не так не люблю ці кіношні терміни. Я пробачте, журналіста, я нагадаю з журналістської освіти. Документальні фільми – це така віддушина, тому що коли ти ведучий, ти перестаєш їздити там на якісь зйомки, на місце подій. З одного боку, це добре, тому що коли ти потрапляєш в новини, це як наркотик. Так, і ти в цьому варишся, нерви, все, адреналін. Потім дуже важко відходити на якусь таку більш статечну роботу, там посидіти там, хоча б 5 хвилин, наприклад, на стільці. А документальні фільми мені дозволяють десь поїхати, більш глибоко розкрити якусь тему, спілкуватись там з різними людьми, поїхати туди. Дуже добре, що у нас є Держкіно, яке проводить пітчинги, дає кошти на виробництво національного продукту. Скажімо так, звичайно, поки що у нас кількість
цих фільмів, які знімаються ще, от нам тільки в процесі переходу в якість. Є якісні фільми, є менш якісні. Але про це вже запущено. Минулого року порівняно з тим, що було раніше, а раніше нічого не було. Все. Тому, ну, а зараз, скажімо так, буду цинічним, на сході країни, збудовані такі декорації, якщо можна так сказати, що ну, гріх там не знімати. От. І такі історії у людей, ну, які просто ти не вигадаєш. Да? От, в основному в художніх фільмах крутяться одні й ті самі ситуації, які там були описані, мабуть, з часів Шекспіра. Приблизно, ну, фабул да? Всього там фабул, лише 6 там, чи 8. Скільки от, там. Але нюанси, да, от, ти їх не вигадаєш. А от невигадані історії людей, які там хтось там був слюсарем, хтось таксистом з Лисичанська, хтось вчителем, хтось дитячим кухарем, вони потрапляють на блокпост в Дебальцево, і тут починається такий Голлівуд. Тут їх розкатують танками, і хтось там абсолютно мирна людина бігає за російським танком з гранатометом. Та, ну, таке не придумаєш, і вони самі не могли уявити собі, що таке з ними колись буде. Ну, тепер зараз... дивіться, документальне кіно – це те, що відбувається насправді, новини – це те, що ми не маємо серед транслювати, але знову ж таки… Ну, новини теж насправді відбуваються, переважно більшість. Так, я хотів зачепити тему пропагандизму, непропагандизму, інформаційної війни і так далі, до того, що треба вміти розділяти, до того, що треба вміти аналізувати. І зараз, як і з будь-ким, хто до нас приходить сюди до студії, ми будемо розслаблятися в інтерактиві. Така невеличка міні-рубрика «Пустощі». Як це називається? Сказав наш сьогоднішній колега, Георгій, гість. Так, ми будемо відрізняти правдиве фото від неправдивого. В принципі, це те, що має теж вміти, напевне, журналіст, фільтрувати інформацію, аналізувати і розуміти, таке воно так чи таке воно не так. Давайте на екран, нам, будь ласка, ми дивимося на екран фото, і бо... кажемо, чи це фото, чи це фотошоп. Оце? Угу. Важко сказати, але от не виключно, що десь в якійсь, наприклад, Австрії такий будинок цілком може існувати. Я вам скажу, в мене тут наплутана інформація, я це знаю, я це готував. Ви кажете, що це правда? Так, да, я думаю, що не виключно. Ну, знаєте, правда, воно 50 на 50, або правда, або ні. Ну, я, скоріше, схиляюсь до того, що до правда. Правда. Я вам скажу, що це правда, це будинок в Парижі, це будинок, але бачте, це розпис по ньому. Це художнє мистецтво, яке в перекладі на українську означає обман ока. Якщо ви побачите краї будинків, то вони абсолютно рівні, да. Якщо придивитися. Ну, фотошоп, знаєте, це така чарівна річ, можна було би сфотошопити, звичайно. Да, ну, але ми ж говоримо про реальні фотографії, і ви вгадали. Так. Так. Давайте наступне фото. От. О, Лелечко. Я теж відповідь знаю, можеш не підшуковувати. Ні, я теж хочу знати, але я тут нічого не розумію, тому мені прийде, що це антипутінська акція десь в Австралії. Чи що це таке? Надувне каченя. Але це справжнє чи не справжнє? Я бачу ці кораблики, ніби, знаєте, ніби трошки края цієї качечки ніби розмиті, але ви знаєте, ну чим чорт не шутять? Можливо. А я кажу, що неправда. А я кажу, що правда. Давайте ви вбогарайте, я буду казати, це правда. Давайте, я це справді. Це правда, його маса 400 кілограм, це найбільше надувне каченя в світі. Ого-го! Сотки, це ж неймовірно. Давайте далі. Рухаємось далі. От я граю проти вас обох. От. Це мем, а ні. Це реальний штрих, який обколовся, по-моєму. Ні. Чим ні? Ні, це навіть не той. Не той. Так от, це правда чи ні? Дайте почнати з того. Я кажу, що ну, явно неправда. Якийсь інтернет-мем. Похабний. А я кажу, що це правда. Тому що народився хлопець, і в нього від природи рука права була більше, ніж лівою, він її почав розвивати і став чемпіоном з армреслінгу. І ще одне, тому що треба прощатися. І, відповідно, чемпіон своєї категорії. Сам худенький, рука... Ну, ладно, скажу неправду вже, ну, якось. І на ось фінал. Останнє. Це правда. Верніше, це правда, що це неправда. Ах, це ну, фотошоп. Бачите, я. Добре, нас вже підганяють, гра цікава, ось це оригінал цієї фотографії. Ми вам дякуємо, хочемо сказати, що в нас в гостях був Георгій Юрій Спасококоцький, наш колега. І хочемо побажати вам гарних вихідних, і в понеділок побачуся вже з вами знову я, але в компанії Ксенії Стужук. Ксенії Стужук, Женю Баркова ми теж у незвичне амплуа затягли. Одні інтриги з понеділка, у пізній ранок шоу з 8.05 по буднях. Дивіться телеканал UA Культура, будьте з нами, ну а я вже через тиждень, Юлія Дечук, також повернуся до роботи ведучої. На все добре.